Разом вивчити літери українського алфавіту, навчити малечу рахувати та адаптувати до шкільного життя. Таке основне завдання роботи благодійного фонду «Благо», який діє з 2003 року та опікується освітою ромських дітей. Діти займаються протягом усього літа, а відтак 1 вересня до школи йдуть повністю підготовлені. Діти навчились до 20 читати, як себе в школі вести, гласні звуки, стишки розказувати, розвилось їхнє мислення. Учителя були із 7-ї школи, тобто це були професіональні учителя, які підготовлювали дітей к школі. І радість наша в тому, що діти ще з відсюди, четверо дітей пішло в венгерську школу. Цього літа на базі фонду займалося 30 дітей. Вчителі кажуть, у травні малеча прийшла зовсім не підготовлена. Після трьохмісячних занять рівень знань майбутніх школярів значно підвищився. Це помітили і батьки малечі. Він ходив в садочок недавно. У перший садик, там він не навчився, кажу, так, як є, але тут він набагато ліпше навчився, як в садочку. Я його і в садик вела, і тут в школу цю підготовчу. Читати лише до 5 знав, а тут уже до 10 знає читати. І пару букв знає. Можна сказати, я довольна своєю підготовчою школою. Хотіла б далі, бо в мене ще менше є, і щоб він навчався тут. Дошкільна підготовка – вимога українського законодавства. Часто про це забувають і самі батьки, які не завжди належно готують малечу до школи. Встигнути за тим темпом, у якому працює клас, який був забезпечений дошкільною освітою, такій дитині буває дуже складно. Звідси цілий комплекс проблем, які потім виникають. І дитина перестає відвідувати школу, можливо, десь відбивається від колективу. Все це ускладнюється ще й тим, що не секрет, що більша частина батьків, наших потенційних учнів, вони теж свого часу ходили до школи приблизно так само. Отже, суттєво допомогти з домашнім завданням або підготовкою домашніх завдань з певних предметів вони не можуть. До роботи з дітьми залучили вчителів з інших шкіл та психологів, які морально налаштовують малечу до школи. Організатори проекту кажуть, на цьому зупинятися не будуть. Тому з 1 вересня малеча може навчатися тут і додатково після шкільних занять.